давайте ми подивимося, що за результатами фактично Рамштайну 20 січня був ряд заяв, які прозвучали якраз з Пентагону, про те, що, по-перше, вони радять Україні не поспішати з контрнаступом, дочекавшись якраз вишколу українських бійців і техніки. І друге, ось ці заяви, про які повідомлялося, що так обережно, що, можливо, варто і доведеться навіть від Бахмуту відходити, щоб зберегти сили і резерви. Для чого зберегти? Абсолютно вірно, для задіювання їх в майбутньому на півдні, для деокупації там, де, як вважають наші партнери, я думаю, що багато хто вважає про це так само в Україні і в нашому командуванні, є шанси і перспективи для того, щоб здійснити ось той самий прорив і використати бронетехніку найефективніше і досягти якраз те, про що говорив генерал Мільний якраз на прес-конференції після Рамштайну, тактичних і, можливо, оперативних успіхів. Так, а це означає, що є можливості прориватися на Мелітополь і далі, і оперативні успіхи, це можливо навіть розрізати повноцінно російське угруповання військ там і продовжити наступальні дії. Ось мені здається, що скоріш за все для цього, хоча коли звучали заяви і коли говорили про схід і про спочатку про постачання бронетехніки без танків, то говорилося і звучало про те, що треба стримати ворога і на сході, і ця техніка стане на годі і там. Ну, дійшло, і мова йшла про Бредлі, і мова йшла про страйкери. Очевидно, я не думаю, що хтось із західних стратегів буде нам говорити про те, що ви використаєте танки і для того, аби зупиняти атаки ворога на сході. Скоріше за все, що ні.